Добрий день, мене звати Наталія Трохим. Я з України, зі Львова. Поетка, перекладачка, засновниця видавництва «Джезва» і редактор у видавництві «Terra Incognita». Попри мій солідний вік, багато речей в моєму житті відбувається вперше. І тут, у Красногруді, я не просто вперше в Красногруді, а взагалі я вперше тут на резиденції, на стипендії, взагалі вперше в житті. Ніколи в житті я не подавалася нікуди, бо здавалося мені, що, по-перше, я вже застара для всяких стипендій і грантів, по-друге, що, можливо, мені це не потрібно, і, можливо, те, що я роблю, не має взагалі сенсу, я маю на увазі в творчому вимірі. Ну, і взагалі для себе я таких можливостей не розглядала. Так само, як я не збиралася нікуди їхати з України, коли почалася війна. В перший день війни мій син домовився зі своїми друзями і поїхав на війну. Ми проводжали його на війну. Він поїхав у Дніпро. Не пам'ятаю номера бригади, тому не буду казати, але йому обіцяли, що його візьмуть в загін, так, і він зможе охороняти, зможе навчитися там стріляти, бо до того він ніколи не тримав зброї в руках, і зможе обороняти Україну. Тих 3 доби, впродовж яких від нього не було жодної звістки, я взагалі не могла жити, я не могла ні їсти, ні пити, ні спати, ні навіть взагалі бути нерухомо якось. І це пережиття триденне, тому що потім він приїхав, вернувся додому, його таки не взяли в той загін, тому що він справді не мав ніякого воєнного досвіду. І для мене це було порятунком. Але я собі уявила, тобто я відчула на собі, як переживають ті тисячі і сотні тисяч матерів, чиї сини йдуть на війну і справді там залишаються, не приїжджають через 3 дні чи через 5 днів, а залишаються там. І частина з них залишається назавжди. І тепер я просто не можу жити без думки про них, про те, що, рахуючи жертв цієї війни, обов'язково треба залічувати до них матерів. І вийшло так, що я вирішила податися на стипендію тоді, коли мої доньки з дітьми, з внуками моїми, також приїхали в Польщу. Я не могла знайти собі місце у Львові, хоча я розуміла, що Львів – це досить безпечне місце і нічого мені там не загрожує, але жити я там не могла. І тому я вирішила приїхати сюди і спробувати, як буде. І коли я приїхала сюди, у Красногруду, коли поселилася в Буді Руській, і коли час від часу почала їздити до Сейнів, я відчула тут таке дуже особливе, я відчула себе повноцінною людиною, тим, чим не могла себе відчути у Львові. Попри те, що в кожної людини, яка покидає батьківщину в такий тяжкий час, є почуття провини, так воно є, але розуміючи, що власне, ця земля і перебування тут дає тобі можливість не вижити фізично, тому що нібито немає загрози життю, але працювати плідно, тобто дає можливість творчої праці, виявилося, що це може навіть важливіше, ніж збереження життя. Тому що коли це таке питання непросте, коли життя закінчується, чи не тоді, коли людина більше нічого не може робити. Тут я знайшла для себе відповідь. Тут я знайшла, як би там не було, якесь щастя в нещасті. Мені, може, і соромно, що я можу так радіти щоразу, коли прокидаюся,
і бачу цей прекрасний світ, і не чую вибухів, не чую сирен, і не мушу спускатися в підвал. Тут мені вдається жити повнотою життя і повнотою вдячності. Вдячності Всесвітові, світові і тим людям, які тут є поряд. Тут я встигаю багато робити, так? Тобто я багато відкрила для себе вперше. Я, наприклад, відкрила для себе поета Кшиштофа Чижевського і почала його перекладати. Я відкрила для себе Анджея Фіцовського, так? І попри те, що я знаю багатьох польських поетів, то з творчістю Фіцовського я не була так дуже знайома. Я відчула тут надзвичайну, просто надзвичайну і неймовірну атмосферу любові і прийняття. Тут ті, хто тут є, не знаю, як це назвати. По-польськи є таке слово «зеспіл», так? По-українськи є слово «команда», ну, трохи щось інше, так? Але це товариство, чи я не знаю, яке приймає нас тут. Ну, про це просто неможливо, це може здатися якимсь підлабузництвом чи чим, але ні, насправді це не так. Це щира, абсолютно, це щирий подив і щира така сердечна вдячність цим людям, які вміють бути однаково уважними до кожного. Ніхто себе тут не відчуває зайвим, непотрібним чи якимсь не таким, так? Кожен відчуває до себе максимальну увагу і любов. І це дає надію. Це дає надію на те, що ми, наприклад, навчимося від вас такого розумного, такої розумної доброти, я б сказала. І перенесемо це з собою, так? Може, це для нас стане якимсь необхідним уроком. І може, коли закінчиться війна, то все буде по-іншому. Так, щоб далі воїн вже не було.